Я інформую своїх колег і вас, пане Голово, що в даний момент реєструється законопроект про докорінну реформу військово-промислового комплексу. Цей законопроект має 4 блоки, хотів би окремо на них наголосити. Пункт перший. Саме формування державного оборонного замовлення буде повністю змінено, і в основу закупівель в рамках державного оборонного замовлення буде покладена відповідна директива ЄС для національних, для країн ЄС по закупівель зброї. Друге. Ми вносимо докорінні зміни в закон про державну таємницю, і фактично 70% державного оборонного замовлення не буде підпадати під закон про державну таємницю. Це буде публічно, це буде гласно, і це буде зрозуміло нашому суспільству, куди ми тратимо кошти. Третє. Ми фактично відміняємо закон Януковича про особливості управління підприємствами ВПК. Нагадаю, що цей закон Януковичем був прийнятий в 2011 році, з моєї точки зору, виключно з метою координації корупційних потоків. Згідно вже прийнятим нашим законом про національну безпеку, Кабінет міністрів повинен створити орган центральної виконавчої влади для контролю координації, і всі підприємства оборонпрому через створення профільних вертикально інтегрованих холдингів повинні стати і координуватися згідно Конституції Кабінетом міністрів України. І п'ята новація, яка там є, це ми розповсюджуємо на військово-промисловий комплекс норми закону, знову ж таки прийняті наші, про державне приватне партнерство. Це дасть можливість залучити не тільки фінансові інвестиції, але й наших стратегічних партнерів для створення спільних підприємств, які піднімуть рівень технологій в нашому військово-промисловому комплексі на світовий рівень. У нас є колосальне напрацювання, у нас є, що пропонувати для партнерства, це і ракетні технології, і все інше. Я дуже прошу невідкладно поставити його в порядок денний, проголосувати і прийняти за основу та в цілому. Дякую.